Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Британська BBC видала статтю з аналізом ситуації, яка теж не подобається на Банковій. Раніше подібний інцидент би навіть і не назвали скандалом, а зараз він змусив здригнутися всю політичну Україну. Депутат Ради Порошенківець Володимир Ар'єв написав у Фейсбуці, що за його даними міністр оборони Рустем Умєров вніс подання про відставку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. У соцмережах виникла паніка і зрада. Так, на українському політичному оселенці називається ситуація зрадницького провалу. Генерал Залужний – дуже популярний герой українського воєнного епосу, який пишеться просто зараз. Його відставка – це точно не той крок, який сприймуть і підтримають широкі маси. Не пройшло й години, як Ар'єв зніс опублікований ним пост, мовляв, інформація про відставку Залужного не підтверджується. Зрада відміняється? Ні, це, здавалося би, комічна ситуація. Вже хто-хто Ар'єв, як колишній журналіст, міг би прискіпливіше ставитися до своєї джерела зайвий раз звернула увагу суспільства на ситуацію навколо главкому ЗСУ. Тиха ревність. Будемо називати речі своїми іменами оточення президента. А може і сам Володимир Зеленський завжди відчували певні ревнощі до Валерія Залужного. Він єдиний українець, який може конкурувати із Зеленським, якщо говорити про рівень народної підтримки. І це, мабуть, і найголовніше, що електоральні перспективи. Так, вибори України поки що не плануються, але ж колись дійде і до них. Але до певного часу ці ревнощі були тихими після того, як Залужний публікував статтю з шокуючими протверезними оцінками нинішньої військової кампанії. Проти нього включився хор телеграм-каналів і політиків з президентського полу, що контролюється офісом президента. Залужного звинувачують у поразництві, в небажанні воювати до переможного кінця, тобто виходу ЗСУ на кордони України 1991 року. Проти Залужного обертають його наміри захистити кандидатську дисертацію і навіть трагічну загибель одного з його найближчих помічників. Виглядає все так, що суспільство готує до того, що одного з народних улюбленців символа героїчного опору ЗСУ російській армії отамана Залужного відправлять у відставку, якщо розглядати ситуацію в широкому контексті. Відправляти Залужного відставку просто зараз не виглядає найбільш вдалим рішенням для Володимира Зеленського. Після публікації резонансної статті у журналі «Тайма», де доведеться, йдеться, зокрема, про те, що гірку правду про становище на фронті президенту не наважується сказати вголос навіть його найближчі. Ще соратники на фоні закликів західних партнерів активізуватися боротьбу з корупцією у світлі ймовірних труднощів і отриманням західної допомоги вже в найближчому майбутньому. Акції Зеленського всередині країни та за її межами, м'яко кажучи, трохи просіли. У цій ситуації відправити у відставку головнокомандувача ЗСУ виглядає просто як ілюстрація до українського прислів'я «згорів сарай, гори і хата», політик і військових. З іншого боку, давайте все ж дивитися на речі реально. Володимир Зеленський наполягає на тому, що потенціал українського наступу ще не вичерпаний, і ЗСУ повинні битися, поки не вийдуть на ті самі кордони 1991 року. Валерій Залужний каже, що війна перейшла в позиційну фазу, і українцям варто задуматися про стратегічну оборону. Очевидно, що політичні і військові лідери країни мають різне бачення нинішньої ситуації на полі бою, того, як вона розвиватиметься в найближчому майбутньому, і якщо один із них повинен покинути капітанський місток, то згідно із законодавством Зеленський має право звільнити Залужного, а не навпаки, подобається це комусь чи ні. Формально усе так. Але за півтора року Великої війни в Україні сформувалася унікальна модель, коли одна надпопулярна людина, президент Володимир Зеленський, займався просуванням інтересів своєї держави на різноманітних міжнародних майданчиках, забезпечував їй підтримку цивілізованого світу і домовлявся про допомогу від іноземних партнерів, а інша надпопулярна людина. Валерій Залужний воював, знищував окупантів і звільняв українські землі. І вони не лізли на поле один одного. Залужний не займався політикою, Зеленський не казав військовим, як їм треба воювати. Гіпотетична відставка Валерія Залужного Володимиром Зеленським, особливо в ситуації, коли рішучість Заходу підтримувати Україну, здається, дещо підкосилася, виглядає як очевидне порушення такого балансу. Так, ця ситуація, відставка відповідатиме закону, але вона, очевидно, не відповідатиме очікуванням суспільства від влади. І зовсім не факт, що суспільство, особливо та його частина, яка зі зброєю в руках захищає саме право України на існування, поставиться до цього кроку спокійно. Користувачі соціальних мереж у Фейсбуці в той же час запустили флешмоб «Руки геть від Залужного». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!